Дорога, яка ще не бачила великого трафіку, але вже нагнала жаху на водіїв. Найнебезпечніша в Україні. Так охрестили новостворену розв'язку на трасі Дніпро-Решетилівка. Ми вже показували вам абсурдність її проєктування. І, схоже, це дало результат. Чиновники нарешті заворушилися та взялися все перебудовувати. Скільки коштуватиме виправлення помилок? Мій власний репортаж з Дніпропетровщини. Ця розв'язка збудована на трасі Дніпро-Решетилівка. Минулого року обурила усіх водіїв. Лише уявіть, для того, аби дістатися звідти, на інший бік, треба перетнути одразу дві швидкісних смуги. Ми привикли, не перший рік. А взагалі-то не дуже. Водій трактора Сергій чи не щодня їздить цією розв'язкою до сусіднього села. Каже, доводиться вистоювати на маленькому клаптику, поки пролетять автомобілі, що їдуть по прямій. А з причепом він на нього взагалі не вміщається. Поки движення мале, ще можна проїхати. А як буде більш движення велике, то буде важко проїхати. Малому такому транспорту, наприклад, як трактору. Таких розв'язок на трасі дві. У службі автомобільних доріг Дніпропетровської області пояснюють, проєкт кілька років тому відповідав держстандартам, але чомусь не передбачав розрахунку на нинішні 25 тисяч автомобілів на добу. Тепер сюди поїхали усі жителі навколишніх сіл. Тобто вони виїжджають зі своїх сел, виїжджають цією дорогою на Н-31 і далі рухаються до міста Дніпра. Це нагрузило більше дорогу до цього, яка була проєктована по-іншому. Служба автомобільних доріг області знайшла тимчасове рішення. Замість розірваного кільця тут планують зробити рух по колу. Ми обмежимо рух в прямому напрямку, тобто встановлюємо огородження щодо проїзду прямо. Буде рух у нас встановлені додаткові дорожні знаки. Просто змінити знаки для руху по колу замало, каже експерт з транспортного планування Максим Дорош. Потрібні додаткові елементи заспокоєння руху, наприклад, шумова розмітка, яку наносять перед пішохідними переходами. Якщо ми не забезпечимо радіус оцього правого повороту для руху по колу, то водії просто на швидкості можуть не встигати реагувати і просто будуть їжджати це розділове коло. Це теж додаткові витрати. Найбезпечнішим, але і найдорожчим рішенням стане будівництво дворівневої розв'язки. Але чи необхідна вона? Краще вирішувати після запуску траси і точного розрахунку її навантаження. Ідею розв'язки на двох рівнях підтримують у службі автомобільних доріг області та вже готові оголосити на неї тендер. Тобто дорога Н-31 буде із дорогою першої категорії, з дорогою четвертої категорії, що дозволена ДБНам. Ну, на жаль, при економічному і технічному ґрунтуванні, яке вже на нас є, можливо будувати двохрівневу розв'язку. Скільки коштуватиме виправлення двох минулих помилок, стане відомо після вибору підрядника.